ми їдемо, а ноги терпнуть. Адреналін бішений. І вони почали гранати кидати. Да. Вони такі боягузи, далі нікуди. Де щось зашумить, і вони як таракани повзали. Я сказала, що я одна вдома. Що ви хочете, голосувати, бабушка? Я їм трошки голову поморочила. 100 000 насобирали. Тільки наші прийшли, ми одразу в банк і на ЗСУ. Найчастіше респонденти, коли ми їх опитували про життя на окупованих територіях, розповідали, що це життя без повітря. От уявіть собі, що вас забрали повітря. Другі вони говорили, що це життя на зоні. Тобто ти опинився, ти наче на свободі, але насправді росіяни змогли створити такі умови, що ти відчуваєш себе в місцях ув'язнення. Дуже багато людей обмежили свої контакти, взагалі не виходили з дому. Вони всіляко уникали не тільки окупантів, але й багатьох своїх односельців чи містян, тому що ти не знаєш, хто буде представляти для тебе загрозу. А потім от пресинг ставав настільки потужним, що людина вже не могла проявити в безпечний спосіб свою власну ідентичність, свою власну політичну позицію. Час окупації. Ну, ми взагалі-то старалися поменше виходити. Але на початку, коли вони ще не оговталися, от перший десь майже місяць, вони ще не знали, що робити. І в нас було головне завдання – бігати по магазинам і купляти продукти. Бо ніде нічого не стало. Були черги величезні, і магазини моментально стали порожні. А ми їли сьогодні, чи я не помню? Обідали? Обідали. Обі, слава Богу. Тільки українською мовою іду я по базару, а вони стоять, троє чи четверо їх стоять з автоматами. І стоять посеред дороги. А я ж іду, мені ж на рамимо пролити, я їм так, дозвольте. Він так на мене подивився, одійшов. Мені потім сестра говорить, ну як ти так рішилася? Ну кажу, а чого? Ну люди бояться. І на базарі було водка на розлів. Продавці у магазинах, на базарі, всі говорили українською мовою в основному. Мені кажеться, навіть більше спеціально говорили. Було таке піднесення, і всі між собою і так і усміхалися, і підморгували. На базарі ж там в основному ж сільські люди. І підморгували один одному, що ми їм покажемо. Хай буде. Ходили на Майдан. Ходили на Майдан. Кілька разів ходили, да. І адреналін бішений. Я стояв там, отож. Співають, то гімн співають, то калину співають люди. І то ж там, як там, корабль, російський корабль. Дівчата, жінки кричать, а ті стоять, орки. Стоять вони, тоді ще не було в них оцих внутрішніх війська, що от розганяють. У той період не було. Потім позже вже появились ті, вони почали гранати кидати, да. Розганяти. Ну, ми вже не були, коли стріляли. Тому що я раз поїхав, коли юбілейного нас собирались ми, я на велосипеді приїхав і жду. Коли приїжджають орки, кілька машин, зразу, ще не собрались ми, я сиджу на лавочці, а там жінки починають ленточки роздавати. Ну, збираємося. Вони зразу ті орки йдуть з командиром, то з автоматом. То жінок підійшли, кажуть, що ми будемо стріляти. Розходьтеся. І прийшлось, вони пішли туди, в глуб Комсомольського парку, туди. Я покрутився на велосипеді, теж поїхав. Нам тут, у цьому районі, нам ще й везло. До нас додому не приходило. По наводці заходили, це вони трясли всіх бідних людей. От якщо раніше ми ходили, от ходиш по вулиці, от сонце світить, а ніби каміння зверху так придавили тебе. Ну от йдеш, і вроді тебе даве зверху. Не засміятись, не хотілося нічого. От в мене було таке самий страшний момент. Іноді під час окупації це
Ой, а не вже з цим, а раптом ми залишимося так, а раптом, а що це, а як воно буде, а що ж робити? Це пісімізм, пісімізм називається. Терпіть окупацію, якби ти знав, що це буде там хай рік, хай навіть два. Ну ти знаєш, що воно от раз і закінчиться, можна було терпіти. Ну коли це не визначено, це дуже складно. А я оптиміст, я вірив і вірив, і вірив, і повірив. Ще можна тоді навесні можна було купити стройматеріали. Ще продавали за наші гроші і наші матеріали, і працювали наші працівники. Вони ще не окупували магазин тоді. А було у нас тут вікно в два рази більше. Хороше вікно маленьке, а мати маленьке. Нам люди казали, як ми його везли, казали, куди ви везете, обстріли, розіб'ють. А, да. Да. Ну, а ми вирішили, що… Время війни строїться, кажуть. Що нічого. Ми їм назло, все одно будемо будуватися. Ну як, наші ж вернуться. І тим більше, коли працюєш, ніякі думки погані не лізуть. Просто сидіться і дивитися, що вони там будуть десь ходити по вулицях, оті орки. Ждем перемогу, як Бога. Як Бога ждем. Можна припустити, що людина у такий спосіб просто заповнює свій час якоюсь корисною роботою, яка допомагає йому відволікатися від цих обставин. Я от можу тут зробити ремонт, я можу там поміняти вікно, я можу діяти як повносправна людина, і обставини на мене не впливають. Ну, бедай в моїй кімнаті, в моїй квартирі. В Станіславі був достатньо жорсткий режим. Це наближено до фронту. Фронт був в Станіславській громаді по Олександрівці. В Станіславі вони лютували. Доходило до того, що вони намагалися всіх чоловіків від 16 до 65 років прогнати через ями, просто викопували ями. Ну, я не знаю, чи їм вдалося прям всіх, але вони намагалися це зробити, бо оскільки тотально підозрювали, що всі нелояльні, що в принципі відповідало дійсності, навіть тих 10-20%, які можна назвати такими, як більш до них прихильними, все рівно були от саме більш чи менш. От. І в Станіславі в цьому сенсі був один з найжорсткіших режимів. Я як Катерина Миколаївна, Байтолджі. Це в мене чоловік був грек. Це я тому я стільки живу. Маю двоє дітей, це я з ними живу. І я жила в Херсоні. Ну, поки чоловік помер, потім переїхали в Станіслав. Ми тут прижилися, нам тут непогано було, поки не з'явилися ці росіяни, кацапи. Коли людина ходить з автоматом по твоїй землі, це дуже страшно. Дуже. Можу порівняти, я по війні скажу, війна дуже різна. Та війна, коли Друга мірова, і ця війна різна. Тоді до нас зайшли німці у августі місяці, це ж у 41-му році. Ну, вони пройшли оце там і пішли, фронт пішов далі, і пішли. Ми жили самі по собі, вибрали председателя колгоспу і сільради голову, поліцая. Оце все. А потім ми заставили нас працювати німці. То ми й робили, що заробили, що зібрали урожаї, німці все вивезли. Нам на той день щось не дуже давали. А от це, що хто в кармані украв пшенички, хто якусь торбочку під руку, оце так виживали. А тут треба дрожати, тому що без кінця б'ють. І ще могли, прийшли з обіском, я то сиділа, вже мовчала. От. Ну, у кожну щілочку, у кожен ящичок, кругом. Вона каже, то ж там більйо, що ви шукаєте? Шукаємо камуфляжну ту одежду, хто вас може, ви щось прячете, і оружие. Яке це ми чотири пенсіонера, тут яке тут оружие? Ну, мусимо зовсім по-разному окупація. Говорила я з ними, коли вони прийшли голосувати. Бо що Олексій куди-то ушов, не знаю, а дочка була там в огороді, і син там десь був, у нас там перегорожено.
А я одна вийшла. Я сказала, що я одна вдома. Що ви хочете голосувати, бабушка? Я їм трошки голову поморочила, сказала, що це за голосування. Ходять дві дівки молоді. Ну, жінки, я знаю. І людина з автоматом. Ну, що це за голосування? Я говорю, я так ніколи не голосувала. Слухайте, треба ж, говорю, якусь кабіну, там десь поміщення. Ну, стали їм голову морочити там. Это. А вони, у нас з собою урна, бабушка, голосуйте. А я говорю, та ні, говорю, я голосувати не буду, прямо різко їм сказала. Вони подивилися, ну що з баби старою взяти, та повернулися і пішов. Це в мене ж там рідна племениця в Росії, в Ярославській області. Сказала, що ми бендери. Ми бендери. Та говорю, у нас ніколи бендерів, тих бендерів не було. Якщо був Степан Бендера, який все життя боровся, я хочу по-українськи, боровся за незалежність. Це був у нас такий Бендера, ну не бендера. І за що це нас так ненавидять? Німецькі загарбники чітко знали, що вони окупанти, а росіяни прийшли зовсім з іншим меседжем. Вони заперечували свою окупантську природу приходу на терени України. Натомість вимагали вдячності, любові там, і всього іншого такого емоційного від місцевого населення. Зайшли вони як криси, як миші, різкали тут по дворам, по всьо, що могли, крали. Коли в нас лазили, то мене ще питав, у вас пітьо є? А я типа, то що, води хочеш? А він, та ні, ну випіть водки. Я говорю, ні, нема водки, говорю. Так що їм сильно хотілося побухати на радостях. Ну, вечором вони отривалися хорошо, тому що тут п'яні гасали день і ніч. Коротше, до утра у їх тут банкет був. Найскладніше було на їх дивитися. Дуже було противно. Во-перше, ходили героями, а в натурі були, ну як сказати, вони такі боягузи, далі нікуди. Десь щось зашумить, і вони як таракани повзали. Понажираються, самі по собі луплять, ну що хочеш було. А ми собі, ну що, ну провела там, та бухнула, та й ладно. А вони так, то на забор, то під забор, то на забор, то під забор. Ну, звісно, нам було смішно з їх, ну противно, чесно говоря. Гроші давали вони руські, правда, пенсію, типа того. Ну, ми получали. Ми получили чисто все повністю, до копійки в них все получили. І потім тільки останні гроші отримали, швидко в Херсон і на гривню поміняли її. 100 тисяч насобирали, тільки наші прийшли, ми одразу в банки на ЗСУ. І тільки все, банки заработали, в Херсон можна їхати, ми поїхали у Херсон, одразу в відділення зайшли. Ну воно ж так, то тривога, то можна і взяти. Так ми на храпа забігли, говорю, так, мені начальницю, мені треба родину спасати. Бистренько, говорю, де тут, хто тут? У касу, говорю, давайте на ЗСУ. Вернись живим. Все, вона мені квитанцю дала, виписала, все пробила, як положено, відправили. Говорю, ну слава тобі. Ребята, ви не повірите, ми їхали з жінкою, ми чуть не співали. У нас тільки було щастя, що ми хоч щось хороше та зробили. Війна показала, хто є хто. Отут ми поймемо. Якщо ви не хочете, як вона каже, бути героєм, будете предателем. Якщо там раніше от ідентичність, питання ідентичності сприймалося як повітря, то окупації якраз актуалізували питання ідентичності, тому що окупанти, в першу чергу, намагалися знищити українську ідентичність. Зеленівці не змогли ж поставити гауляйтера. Ось у нас випічка. Слава Богу, що хоч вчора дало нам випічку. Якраз тільки спекли і бахнуло. Прильоти прийшли і нема світла. Оце ми сьогодні при такому світлі варила я. З двох часов ночі оце так варила їсти. На сьогодні на обід борщик. Ось такий у нас борщик. Получився густенький такий. Пюрешка і з подлівою. Зараз собираємось і будемо їхати людей кормити. У нас пенсіонери. Є пенсіонери, які ходячі, є які лежачі. Кухнею я почала займатися при окупації. Зразу ми кормили 40 чоловік, зараз у нас 25 чоловік.
Я зараз буду брати оце шию, цю таку оцю, як вона. Ось о, трошки вона в нас поломилася, але нічого. Це в мене тут дві пенсіонерки, в них одна така больна жіночка. І ми їх кормимо. Так, не плакати. Все, все хорошо. Все хорошо буде. Так. І подлівка. Та де що ти? Набирайся. А це в мене ось, дивіться, дві помічниці мої. Це мої дві онучки. Які допомагають бабушці пекти пиріжки, це ми з ними пекли. І їздимо з ними, вони мені каструльки від бабок беруть, приносять, я насипаю, заносять і фотографують мені їх, і все роблять, так? Все, не плач. Все, ні, бабушка не плаче, бабушці треба збиратися, людей кормити. Ми ще їм хлібчик возимо, але зараз, сьогодні нема хліба, аж у час дня буде. Ой, Господи, допоможи. У мене хлопець, син у Бахмуті. Ну, вітання можна. Вкусно дуже, як вдома готовиться. Що я навіть так не зроблю. У мене дочка больна. Певої групи інвалід. То для мене це важливо. Може, коли не співаю зготовити. А так привезли вже в холодильничок, якщо не з'їсть, в холодильничок поставлю. Вір, іди, сонечко. Візьми тьоті Вірі. Ми коли їхали кормити людей, дуже страшно було, коли орки стояли. Щоб не зупинили нас. Щоб не зупинили і щоб не розстріляли. Тому що в них в голові, я не знаю, що в цих людей в голові. А ми їдемо, ось тут у нас базарчик, і вони все время тут вони, ну як, кормилися. Приїжджали, їсти хочуть, і отож купляли собі їсти цей. А ми їдемо, а ноги терпнуть, тому що хто його знає, що у нього візьме, зараз тим розстріляє і все. Що це? Оце саме страшно було. Діти боялися на вулицю вийти. Вони 8,5 місяців на вулиці не були. Ми місяць у підвалі жили, поки в старшої приступ не почався. Це спасіба оцю Ігору, що він організував цю кухню. Він нам і продукти, і гроші нам дає на продукти, які він не може дати. І ми оце ж цих пенсіонерів постійно кормимо. Це вже ми год їх кормимо. Щоб це, тому що є такі, що ну, попробуйте зараз на тої пенсії 2000. Як їм прожити таким людям? Це дуже страшно. У нас мамків немає, наші мамки помирали. Та й ми їх кормимо. Вони нам замість мамків. Є такі, що так жалко дивитися на них, що ужас. Так, бабушка Катя, держіть. Хлібчик, а сучас дня буде. Все, крепіться, бабушка. Саме утро питання. Все, крепіться, бачите? Вчора трошки нас... Вчора нашу сторону там баханули. Це дуже помогло. Я ж не знала вже, що робити. Бо діти, одна дочка уїхала в Польщу, друга уїхала на Тернопіль. Там в мене родичі, бо я оттуда вже давним-давно. От. А я на ноги впала, я не могла нічого зробити з собою. Я не знала, що вже з собою робити. І тут... Тобі вдячна, я тебе хочу обняти. Все, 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 все. Та сидіть, сидіть, все. Я тебе обніму за твої труди, моя ласочка. Цей героїзм, він... Це от як повсякденність, але це повсякденність, яка наповнена змістом. Повсякденність в умовах окупації, коли люди долають, в першу чергу, страх. І це запускає вже механізми опору. Це була для них норма.
норма переживання, в якому вони знаходилися. Тому тоді, коли у них спитати, а як ви чинили спротив, для них спротив – це піти, там, координати передати, диверсію якусь влаштувати. А те, що вони весь цей час своїми дрібними, повсякденними якимись діями просто створювали страшенний тиск на адміністрацію окупаційну, вони цього не усвідомлюють, бо то так і має бути.